Олександрівська клінічна лікарня міста Києва. Сьогодні це багатопрофільний лікувальний заклад. Це сьогодні більше 2000 співробітників. Це сьогодні за рік ми проліковуємо більше, ніж 150 пацієнтів приймаємо амбулаторно. Близько 45 тисяч стаціонарно. Це заклад, який сьогодні 7 днів в неділю цілодобово грета надає допомогу по ряду спеціальностям таких, як нейрохірургія, хірургія, гінекологія, урологія, кардіологія, інфекція і багато-багато других спеціальностей. Вчора в нас відбулися збори трудового колективу, де одностайно було прийнято рішення про перечислення одноденного нашого заробітку на рахунок Міністерства оборони України для підтримання потреб нашої армії. Таким чином ми хочемо висловити свою підтримку діючій владі, свою підтримку нашій армії для того, щоб були реальні можливості сьогодні допомогти їм. Ми не хочемо війни. Ми люди в білих халатах завжди, як голуби миру, завжди як люди, які надають медичну допомогу, незалежно від того, якої релігійної чи расової приналежності. Ми сьогодні говоримо про те, що ми всіми фібрами душі підтримуємо мир, всіми фібрами душі підтримуємо цілісність і єдність нашої України. І будемо все робити для цього. Я від імені колективу хочу звернутися до своїх колег на всій території України. Це велика армія медичних працівників. Також зберіть свій колектив, вирішіть питання, будь ласка, про підтримку нашої армії. Таким чином ми допоможемо не тільки армії, а ми покажемо всьому світу, що ми хочемо не війни, ми хочемо миру. Сьогоднішній прислів'я, старе прислів'я, яке говорить про те, що не хочеш годувати свою армію, прийдеться годувати чужу, саме дуже актуальне. Я ще раз хочу запросити всіх до слова, хочу запросити до відкритості, хочу сказати, щоб люди перестали мовчати. Покажіть своїми діями, мирними діями, що ми хочемо миру.